Перша сотня президента. Сьогодні 100 днів, як Володимир Зеленський став 6-м главою держави. За цей час Зеленський 4 рази побував з офіційними візитами за кордоном, підписав 900 указів, відправив у відставку 15 із 24 губернаторів і найперше, що зробив, розпустив Верховну Раду 8-го скликання. На дочасних парламентських виборах його політична сила «Слуга народу» набрала майже 44% голосів і разом з мажоритарниками отримала більшість – 254 крісла у Верховній Раді. Тепер вперше за роки незалежності України у парламенті може сформуватися монобільшість. Після цього президент Зеленський почне виконувати свої передвиборчі обіцянки, заявив його представник у Верховній Раді Руслан Стефанчук. З приводу 100 днів Володимира Зеленського, я глибоко переконаний, що всі найбільші перемоги ми зможемо побачити після 29 числа, тому що в цей період, ви знаєте, що місяць не призначався, не було інавгурації. Це тільки початок. Хоча б, безперечно, перемоги є, але я глибоко переконаний, що більш значні перемоги в нас будуть попереду. За 100 днів президентства Володимир Зеленський кілька разів згадував про окупований Росією Крим. Вперше під час інавгурації 20 травня, далі під час зустрічі з лідерами Франції і Німеччини. Про Крим і політв'язнів розмовляв Зеленський із президентом Туреччини. Схвально, але без конкретики говорив і про ідею створення кримськотатарської національно-територіальної автономії. Власне, пропоную послухати ці заяви про Крим і його деокупацію далі. Чесно кажучи, мені здається, що це формулювання не зовсім коректне, бо неможливо втратити те, що і так наше по праву. І Крим, і Донбас – це українська земля, де ми втратили не тільки території, ми втратили найголовніше – це людей. Настане день, коли Крим обов'язково повернеться до України. І роз'єднані кримсько-татарські родини зберуться за одним столом. І пісня «Ей, Гузель Керим» буде лунати тільки як давній спогад про усі тяжкі випробування. Я знаю, что серьезный... Смотрите, и мало того, я знаю, что несколько лет в Верховной Раде лежал законопроект об этом. И мне об этом говорил и ребята, крымские татары, многие, и тот же Джемилевич Чубаров. Я, во-первых, сказал нашей партии, так как есть большинство, значит, они могут принимать решения. Вот. Я их сейчас попросил, они готовят огромное количество первоначальных законопроектов. Першу дитину просто викрав. Їй видали нове свідоцтво про народження, а потім кажуть, та ми не забирали вашу дитину. Вона сама захотіла жити з нами. Ну і що під дулом автоматів? Це її бажання. І от пройшло 5 років. І ті, хто був так занепокоєний, кажуть, та наче все нормально, дитина за вами вже не плаче, і взагалі не сильно вона на вас і схожа. Чому вони так кажуть? Тому що це не їхня дитина. Кожного дня у кожного з нас розривається серце. І будь-які перемоги чи здобутки неповноцінні, адже наша родина неповна. Та настане день, і ми обов'язково зберемось разом, бо голос рідної крові переможе.